Подарунок на Великдень для парафіян. На Львівщині в одній з церков відкрили для огляду фреску з неочікуваними персонажами. Побачене дещо здивувало вірян. Чому, розповість Наталка Пиртик. Біля самого входу до храму незвична фреска, пекло, у центрі якого персонаж дуже схожий на президента Росії Владіміра Путіна. Цю деталь помітили парафіяни, коли прийшли святити Пасхи. І така картина їх неабияк обурила. Та, говорять вір'яни, неохоче. Не буду говорити те, що церква вирішила тут створити, то їхня справа. Це, я вважаю, що це повинно бути в кожній церкві, в кожному храмі, як нагадування людям про те, що зло буде покаране. Настоятель храму пояснює, страшний суд має бути у церкві, бо так гласить церковний канон. А незвичний герой уособлює сатану. Тут мені пропонували намалювати фактично головного пахана, недавно паханату Донецького, тих, які вміли дуже геніально виконувати гімн кримінального світу Мурку. А це автор незвичної фрески, художник Олексій Чередніченко. Розповідає, створював її півроку, а ідею розробляли кілька місяців разом із церковниками. Хтось бачив того Путіна? Ідея була взагалі, це мав бути чиновник, мала бути людина, яка представляє владу. І з тої недоброї сторони. Це, в принципі, ідея була оця Михайла, щоб він хотів, щоб таке щось було. Там в нас були всякі різні дискусії і багато різних пропозицій, як то можна зробити в інший спосіб. Для церковної скарбниці така картина обійшлася у чималі гроші, але скільки саме заплатили, настоятель так і не розповів. Ну, вона коштує, так би мовити, сотні тисяч вона коштує. Тому це є дорога річ. Ми фактично стараємося дуже-дуже рідко використовувати гроші тих людей, які спонсорують, тому що треба пізніше відробляти ті гроші. Як виявилося, композиція ще не завершена. Після свят художники продовжать роботу. І до грішників на фресті долучаться нові персонажі. Та хто це буде, поки ще не кажуть. Наталія Пиртик, Олексій Музика, Львів, перші про головне.